Добрий день, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. І до новин. Трьом затриманим за підозрою зґвалтування 12-річної дівчини обрано запобіжний захід. Засідання тривали в закритому режимі. У цьому кримінальному провадженні одній особі вручено підозру за фактом зґвалтування малолітньої 12-річної потерпілої. Двом особам за фактом замаху на зґвалтування і викрадення майна. Прокуратура внесла клопотання про тримання їх під вартою протягом 2 місяців без права внесення застави. Суд клопотання прокуратури підтримав. Троє затриманих мають право подати апеляцію протягом 5 днів. Дійсно обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Двом особам обрано в п'ятницю, 15 червня. Це тримання під вартою без права внесення застави, оскільки злочин відноситься до злочинів насильницького характеру. І ще одній з третій особі в суботу, 16 червня, обрано такий же запобіжний захід, аналогічний. На даний час кваліфікація дій підозрюваних є попередньою. Про точну кваліфікацію можна буде говорити, коли буде зібрано всі докази, проведено всі експертизи, які на даний час тривають. На даний момент слідчі та прокурор, оголошуючи особам про підозру, виходили з обсягу тих доказів, які вдалося встановити спочатку. У дитячому містечку Казка відбулася презентація фотовиставки «Маленькі, великі люди». У експозиції фото, на яких зображені діти з інвалідністю. Організатор виставки Катерина Ліщенко. Жінка-мати, донька з інвалідністю. Ми хотіли показати цією виставкою те, що, незважаючи на особливості, наші діти талановиті, гарні, розумні, що вони прагнуть, що в них є місце під сонцем у цьому світі. В експозиції представлено 40 світлин. Участь у фотовиставці взяли 9 родин. Лариса Камінська разом зі своїми дітьми вперше спробувала себе у ролі фотомоделі. Погодилась, тому що виставка гарна, добра. Це було і радісно, да, там, і багато часу це не займало. Було весело. Були забавні моменти, коли ми... Було весело, були кумедні моменти, коли ми разом бавились, на камеру. Найбільше мені сподобалась моя світлина, де я з мікрофоном. Познайомитись з фотовиставкою мав можливість кожен охочий. Гарні фотографії, гарні дітки. У мене хресник, якби, особлива дитинка. І я просто бачу, як інші діти відносяться до таких. То я своїх не привчаю, що це теж такі ж діти, що вони теж такі. Вони там, можливо, є якісь особливості, але вони такі, їх треба теж поважати, їх, з ними теж можна грати, вони не кусаються. Експонуватиметься фотовиставка «Маленькі, великі люди» у дитячому містечку Казка, поки дозволятимуть погодні умови. А у вересні її представлять у миколаївських навчальних закладах. Наталя Забазнова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. На міжнародному чемпіонаті в Португалії з бодібілдингу, що тривав з 8 по 10 червня, миколаївська спортсменка Галина Безпалько виборола звання віце-чемпіонки. Про підготовку дівчини до змагань та її буденне життя дізнавались наші журналісти. Щоб були красиві пропорції, нам треба формувати ікси, так? Тобто ікс вверху і ікс внизу. Для цього нам треба швидше. Замечательне базове упражнення. Свій ранок миколаївська чемпіонка з бодібілдингу Галина Безпалько зустрічає у спортзалі за тренуванням. Підходи на тренажерах та вправи із гантелями – частина її щоденної підготовки. Коли готуюсь на соревнования, це дуже напряжений графік. В основному часу не вистачає тільки на тренування і роботу. Буває по 3 тренування в день, тобто 2 кардіосесії утром, вечором і основна силова. Тобто тренування кожен день дуже виматують, дуже важливо. Вовремя ложиться спати, вовремя вставати, щоб все успати і так далі, соблюдати режим дня, ну і в переривах у мене робота. За тренуваннями спортсменки слідкує її хлопець Ігор. Це моральна підтримка. Во-вторых, ти теж повинен знати всі нюанси і процеси, всі труднощі, які проходять во время підготовки, відповідно з розумінням до цього відноситися.
Вот, потому что это в первую очередь большой стресс для самой Галины. Это большая психологическая и физическая нагрузка. Соответственно, нужно уметь поддержать человека во всех этих моментах, в этих нюансах. За фахом Галина – фізик-інформатик. Бодібілдингом дівчина займається 6 років. Вначале це просто було на любительському рівні. Как бы всегда хотелось хорошо выглядеть, да, иметь достойное тело, здоровое и правильно питаться. Вот. Но в один прекрасный момент мне стало мало, захотелось больше мотивации, да, какую-то планку себе поставить и к ней идти. Брати участь у змаганнях дівчина почала 3 роки тому і вже встигла перемогти у кількох чемпіонатах України та отримати звання майстра спорту. Під час виступів її постійно підтримує сестра Анна. Звісно, звісно. Я з нею була на всіх конкурсах, на всіх чемпіонатах по Україні. І я вам хочу сказати, що сидіти в залі складніше, ніж, мабуть, на сцені. Це такі емоції, це такий шквал, це так хвилюєшся, це чекаєш уже цього виходу. 6 хвилин на сцені, і я так думаю, і 6 років в спортзалі для того, щоб постояти 6 хвилин на сцені. Звісно, дуже-дуже-дуже. Серце там зупиняється. Останнє досягнення Галини – срібло на міжнародному чемпіонаті у Португалії, який відбувся 10 червня. Зараз Галина відновлюється після останніх змагань та займається роботою, тренує і мотивує людей, що вперше прийшли до спортивної зали. Любимая моя фраза, я ее очень часто повторяю, что у нас одна молодость, вот, так давайте ее проживем в красивом, здоровом теле, как бы покушать мы и на старости, да, сможем посидеть на диванчике, почему же в молодости вот сидеть вот часто, там, не занимаются, пренебрегают, это на самом деле час времени в день, то есть можно при желании найти время прийти, позаниматься, быть здоровым, прежде всего. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Наразі це все. Більше новин чекатимуть на вас о 17:00. Гарного вам дня!